20 червня, напередодні чергової річниці початку Великої вітчизняної війни, в селі Новомиколаївка пройшов урочистий мітинг, присвячений Миколі Глазкову, військовому льотчику, який пройшов усю війну та повернувся додому героєм. В урочистому заході прийняли участь керівництво району, представники місцевої влади та мешканці села. Пройшло чуть більше 2 років, як ми здесь. На этой стене водрузили мемориальную доску в память об этом человеке. Это уникальный человек. Это офицер, летчик, герой Югославии, герой страны, другой страны. Он воевал против фашистской чумы на территории Советского Союза, освобождал Европу. Також до присутніх звернувся заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Баша, який подякував новомиколаївцям за високий рівень патріотичного виховання молоді. Героїчне літо після Великої Отечественної війни достойне місце займає і подвиг нашого земляка Миколая Трофимовича Глазкова. Сьогодні хотілося б виразити ще раз всім жителям Новомиколаївки огромне спасибо за те, що вони чтять пам'ять о подвигі наших дідів і прадідів, за ту велику роботу по патріотичному вихованню молоді, яку ви проводите на території Новоніколаївського сільського совєту. Микола Трохимович Глазков був в числі одних із перших, хто пішов на фронт. Серед величезної кількості його військових нагород особливе місце займає звання Героя Югославії. В 1944 році він прийняв участь в операції по спасінню оточених югославських партизан, серед яких був майбутній лідер країни Йосип Броз Тіто. Після війни Микола Глазков навідмінно закінчив сільськогосподарський технікум та до самої пенсії працював на благо рідного краю. Рідні та близькі героя згадують його з теплом та відмічають, що Микола Трохимович був дуже скромною людиною та справжнім патріотом рідної землі. Він дуже мало говорив, мало. Він скромний такий. От. Китель він взагалі ніколи не знімав. Китель, воєнна форма, це постійно в нього. Навіть не говорю, дякую, зніміть. Я говорю, простираю, хоч ні, він у мене чистий. На честь героя у музеї місцевої школи створена окрема експозиція, де знаходяться його особисті речі, нагороди та військовий кітель, з яким він не розлучався до кінця життя. На завершення мітингу присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки. «21 червня в селі Зелене біля меморіалу загиблим воїнам пройшов мітинг, присвячений 73-й річниці початку Великої вітчизняної війни. Нещодавно на меморіалі було встановлено 2 нові дошки. На них увіковічена пам'ять мешканців села, які пройшли війну та повернулися додому відновлювати знищене за роки війни рідне село. Ми сьогодні теж честь в пам'ять наших односельчан, те, которые вернулись с боев, трудились до последнего дня своей жизни в нашем селе, поднимали село, отстраивали, воспитывали детей, внуков. И они умерли, и их похоронили здесь, в селе. Ну, все мы это с вашей помощью, с вашей подсказкой, с вашей поддержкой. Ми зробили стелу і увековічили їхню пам'ять і занесли здесь на братській могилі, закріпили їх. І тепер ми повинні пам'ятати, приходити, читати і передавати по наслідству нашому будучому поколінню. Гостями заходу, окрім мешканців села, стали й представники керівництва району. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик зазначив, що кожен з нас мусить пам'ятати ту страшну війну та людей, які мужньо захищали рідну землю. Ми повинні пам'ятати о тих подіях, які були або відбувалися в нашому державі 69 років тому, і збиратися от на таких мероприятиях. Говорить об этом, напоминать об этом, говорить об этом подрастающему молодому поколению, чтобы, не дай Бог, не повторилось
біда і горя з нашими рідними і близькими на нашій рідній землі. Не обійшовся мітинг без згадування військового конфлікту, який триває зараз на сході України. Депутат Запорізької обласної ради Володимир Кюрчів наголосив, що люди, які розв'язали цю війну, мають зрозуміти, що її наслідки можуть торкнутися також і їх сімей, та закінчити миром цей конфлікт якомога швидше. І дуже хотілося б, щоб всі ті, хто розв'язав цю війну, пам'ятали, що то, що случилось з цими людьми, не дай Бог, може случитися і з їх дітьми. Це саме страшне горе, яке можуть пережити родичі. Упродовж заходу присутні поклали до меморіалу квіти у знак пам'яті про героїв війни. Новинська сільська рада планує і надалі регулярно проводити роботу, направлену на збереження пам'яті про Велику Вітчизняну війну та патріотичне виховання молодого покоління. Дев'ятнадцятого червня в Таврійському державному агротехнологічному університеті пройшло відкриття науково-практичної конференції «Черешневий сад. Новітнє в теорії та практиці». Захід організовано спільно з Мелітопольською дослідною станцією садівництва імені Сидоренка. Ми проводимо першу конференцію в Таврійському государственному агротехнологічному університеті з такою тематикою. Поверьте, мы очень волновались, готовясь к этой конференции. Мы понимали, что к нам приедут люди, которые не просто знают, что существует черешня, а приедут люди, которые являются профессионалами, я имею в виду тех производственников, которые занимаются этим направлением, и приедут ученые, которые на протяжении многих лет занимаются этими вопросами. Ректор Таврійського державного агротехнологічного університету Володимир Кюрчів загострив увагу на тому, що будь-яка наукова діяльність університету мало ефективна без підтримки сільгоспвиробників. Тісна зв'язь науки і производства – залог успіху роботи і производственників, і наших учених. І по цьому направленню останні роки ми так і йдемо. Только результат производственника о нашей научной деятельности является гарантом того, что мы идем в этом направлении. Одна із учасниць конференції – завідувач відділом вірусології оздоровлення плодово-ягідних дерев Інституту садівництва Української академії аграрних наук Валентина Удовиченко також дотримується думки, що спільна співпраця виробників та науковців приведе тільки до позитивного результату. Український виробничник по черешні, якраз, зокрема по сортах черешні, які прийшли до нас, інтродуковані в Україну, може мати нову інформацію від науки. Якраз інформація від селекціонерів і інформація від виробничників. Безпосередньо я вважаю себе вірусологом-розсадниководом, від розсадниководів, буде дуже корисна для того, щоб примножити здобутки. Керівництво Запорізької області повністю підтримує всі вектори розвитку садівництва. Область дуже заінтересована. Наше руководство розуміє, що аграрний сектор он один із немногих, який навіть в кризисне время завжди дає толчок розвитку економіки в цілому. Тому садоводство у нас розвивається. Ми дуже привітаємо тісне співпрацю науки з виробниками. Робота конференції проходитиме два дні. За цей час учасники заходу планують оглянути насадження черешні, продегустувати плоди сортів мелітопольської селекції, а також заслухати доповіді науковців щодо зазначеної теми. Закінчиться захід проведенням круглого столу, за яким учасники обміняються думками та підіб'ють загальні підсумки конференції. Днями керівники району, сільські голови та представники Держкомзему, податкової та прокуратури вкотре зібралися, щоб обговорити земельні питання. Нагадаємо, що голови сільрад вже давно незадоволені станом оформлення земельних ділянок під господарськими будівлями та за межами населеного пункту. Наслідком цього є те, що власники нерухомого майна не сплачують необхідні податки у місцевий бюджет.
Астраханський сільський голова Микола Григор'єв зазначив, що він вже 5 років намагається навести лад у цьому питанні. Та все марно. 40 об'єктів у нас таких знайшлося на території сільського совету. Ну, потім ми вивчали, 5 відійшло, вони були знесені там і так далі. Наші функції. От те, що підрозуміє законодательство. Ми підупредили хазяїна цього здання, що він обов'язан оформити землю. Предупредили еще раз все. Вызвали инспектора по земле, был мельник. Дважды он приезжал. Пригласили всех, всех хозяев объектов. 40 объектов. Значит, на сегодняшний момент 15 где-то закончили оформление земли. Человек 5-6 оформляет уже 3 года. И все уперлось в Держкомзем. Вот. Ну не могут они там получить документы на землю. Не могут. Вот там как препятствие, как камень какой-то стоит, упирается и все. Дальше дела нет. И на мельнике все закончилось. Ни один человек не был оштрафован, ни один не был предупрежден о том, что они обязаны оформить землю. Наши полномочия закончились, мы ничего больше сделать не можем. Я передал документы в АБР, передал документы в прокуратуру года 3 назад. Никаких действий, ничего. В свою чергу міжрайонний прокурор Руслан Сєрий звернув увагу присутніх на те, що подаючи скаргу, необхідно вказувати конкретні дані. Пожалуйста, якщо ви до нас звертаєтесь за допомогою, то це має бути конкретно. Что сделано сельским советом для того, чтобы, если вы нам будете писать жалобы без фамилии, без имен, виртуально какие-то, мы, повторюсь еще раз, мы отвлекаем очень большой людской ресурс, мы отвлекаем налоговую инспекцию, мы отвлекаем своих работников, на выходе имеем болевой результат. Вопрос, для чего это нужно, кому это нужно? Заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Валерій Апостолов зазначив, що в сільські ради вже тричі направляли листи з переліком документів, які необхідні для притягнення невідповідальних платників податків до відповідальності. Та інформацію у відповідь подали лише одиниці. В свою чергу місцеві очільники нарікали на погану роботу податкової та прокуратури. Після довгих дебатів було вирішено налагодити більш тісну співпрацю цих установ з керівниками на місцях та спільними зусиллями продовжити роботу по збільшенню надходжень земельних податків до бюджетів територій.